Микола Давидюк, політичний експерт, до нас долучається. Пане Миколо, вас вітаю. Вітаю вас. Сьогодні у Росії якийсь такий воскресально-поминальний день, як мені здається. Спочатку Топомер, а потім уже знову воскрес Жириновський. Ну, от щойно державна агенція ТАСС все-таки сповістила, з'явилася інформація в неї хоч якась про Шойгу. Зокрема, тут я процитую, щоб говорити про це далі. Шойгу провів нараду із Силуановим, це, здається, фінансовий міністр російський, по фінансуванню виконання державного оборонного замовлення, заявили в російському Міноборони. Тим часом наш екс-міністр силовий Арсен Аваков сповіщав, що в нього там якісь інсайди є про те, що дуже хворий і сам Шойгу, мовляв, і один з його штабістів, і ідентичні симптоми, зокрема, там і серце болить, і свідомість втрачав Шойгу. То, зрештою, де ж цей російський міністр, якого на публічному просторі вже днів 10 точно не було? Ну, вже там більше навіть ніж два тижні, якщо рахувати, що РНБО було шите відеомонтажерами. Я думаю, що дійсно є проблеми в російських рядах, і не тільки Шойгу, і частиною генералів, ну і помічників самого Путіна, які вже стоять в черзі біля банкоматів, знімають готівку і бігають по місту. От уже то і це місто точно не Москва. Да? Я думаю, що дійсно є проблема. Дійсно, я чув схожі історії від наших військових, але, скажімо так, дуже б хотілося цього. Можемо тримати схрещеними пальці, але все-таки надіятись на ЗСУ, допомагати їм їжею, зброєю і грошима, щоб вони не одного такого Шойгу поклали. Ну, от, знову ж таки, не виключаю і політичний маневр. Давайте згадаємо, що Шойгу ж, він ж не тільки професійний військовий, він ще ж і політик. Ну, от, і якраз таки в 90-х очолював одну партію для Путіна, яка потім стала єдиною Росією. Тому тут теж не виключаємо, що він може просто так тихенько злиняти для того, щоб, скажімо, вивести себе зараз з орбіти і перекинути всю відповідальність на Путіна, розуміючи, що дійсно ситуація на фронтах просувається не найкраще для російської армії. Сьогодні вони стоять на порозі або великої мобілізації, або просто фінального програшу тут, тому що перелом стався на нашу користь. І це якраз таки не додає сили російським військам, ну і зрозуміло, що самому російському політикуму. Ну, об'єктивно, от експерти також кажуть, що, ну, говорячи про Шойгу, я питав, що, мовляв, як же так воювати без міністра, без штабіста головного, кому ж керувати армією, як же себе відчувають ті російські вояки, які обезголовлені глобально. Експерти відповідали, що, мовляв, ну, по суті, Путін керує військом, Путін каже основні тези, дає, куди йти, як діяти. Зрештою, ну от умовно, тепер Путін займатиметься і якимись детальними питаннями війни. Чи в нього є якісь ставленики, котрі функції Шойгу умовно можуть повиконувати і ще вести цю справу до якогось розвитку? Дивіться, головорізів там вистачає. Ну, а те, що Путін може вести війну, давайте чесно, якийсь Путіна військовий. Це закомплексована політична істота, яка війну бачила виключно в фільмах, в книжках. А він народився після війни, він чув це все в розповідях. Але Путін ні разу не воював. Це штабна криса, яка ніколи на поле бою не виходила, вона пороху не нюхала. От, і сьогодні діти в Маріуполі більше знають війну, ніж, наприклад, сам Путін. Тому що Путін тільки починається війна, залазить в бункер, бере з собою бутерброди з ікрою, бутилку шампанського. Все. От. А що найгірше, що українські війська зробили так, що їй шампанського нема приводу відкрити. Да? От, тому я не вірю в те, що там Путін суперефективний військовий генерал. Ну, обстрілювати в Сирії там дітей, чи в Маріуполі дітей, чи в спини пенсіонерів стріляти, ну, він може. Ну, а те, що чим більше вони стріляють в наші мирні об'єкти, говорить, що тим менше в них військових перемог. От, я тут сказав би про інше. Ну, можуть знайти нового Шойгу, назвуть його Шойгу 2, да? Там до цього Сердюков був. Різниця нам між Сердюковим і Шойгу, ну, взагалі ніяка. Я б сказав про інше. Це впливає на моральний дух самої російської армії. Перше, друге, це впливає на призовників. Тобто, якщо міністр линяє від армії, да, то чому хлопцям, яким сьогодні 18 років, які там накрутили собі в інстаграмі по 1000 підписників, чого вони повинні йти воювати сюди? Вони розуміють, що вони тут дійсно будуть обезголовлені, але не політично.
і вони дійсно будуть в українській землі спочивати. Ну от вони цього не хочуть, точно так же, як не хоче цього білоруська армія. Вони ховаються. От так само, як ховається їхній міністр, так само, як ховаються помічники президента. Тобто в Росії пішов певний розкол, він не є тотальним, він не є там зараз на десятки мільйонів людей, але він вже відчувається. Перші предтечі цього вони йдуть. Ну от нам зараз головне мобілізуватися, не розслаблятися, захищати наші міста, захищати нашу Україну, робити все можливе, щоб дійсно наші війська були сильніші. Ну от і карали якраз таки ворога, допомагати дипломатам, допомагати волонтерам. Ну от ось це наше завдання. А скажімо, чим більше таких, що його буде. Ну от за Жириновського я теж більш ніж певний, що правдива новина про те, що він помер. Ну от і те, як Володін там заставив цього сенатора швиденько зняти новину. Це ще одне підтвердження. Ну от так само є велика кількість там проросійських генералів, які виїжджали на нашу територію. От, ну а оскільки виїжджали зі свитою, то наша артилерія дуже швиденько їх накривала, і їх теж не стало. Ну от знову ж таки класна якісна зброя, яку нам дають, в тому числі міжнародні партнери, допомагає це швидко, скажімо так, організовувати, і це відбувається ну достатньо якісно. Ну от, тому, скажімо так, дійсно українська армія працює на всіх фронтах. Ну, от, до речі, про Жириновського. Ну, такий умовний Ленін сучасності, ну, політичний, так? От вони його бережуть навіщось, якщо навіть от справді повірити те, що змусили прибрати пост, може він справді помер, але це, про це не інформують. Ну, навіщо Жириновського творять отаку от такого от умовного Леніна 2.0? Невже він справді має якийсь такий політичний вплив на події, чи він наближений до Путіна, чи така в нього вже сильна партія, чи такий він незамінний як лідер? Чому, кому потрібен Жириновський? В Росії, зокрема. Дивіться, Росія не хоче демонструвати, що в неї є будь-які втрати. Ви, ну, якщо проаналізувати російський медіапростір, да, якщо з VPN зайти і погуляти, там подивитися, то там же ж тотальна перемога. А решта, ну, типу, там 15 тисяч солдат, британська розвідка взагалі дає 20 вбитих, 20 поранених. Да? Ну, хай навіть по нашій дивиться, 15 вбитих, там 20 поранених. Тобто десь зникло 40 тисяч людей. Ну, Путін каже, що вони зникли безвісті, що їх не вбили, що з ними все добре, вони відряджені, вони відпустці, вони на навчаннях, вони полетіли в Туреччину, там що тільки з ними не відбувається, але насправді вони вбиті або поранені, і все. Ну, от. А так само вони не хочуть показувати, що вони там втрачають, що вони тут програють. Вони намагаються от грати велику імперську гру, що там все добре, що все класно, що він перемагає. Ну от, але чомусь же він кожен раз тягнеться до своєї ядерної кнопки, намагається щось там довести світу. Ну от, тому так само з Жириновським не хочуть показувати, що в них є певні смерті. Ну от, в тому числі і от такі. От політичні, тому що як-не-як, цей клоун завжди був частиною великого політичного шоу в Росії, великого політичного розкладу. От ним зазвичай озвучували якісь кандові ідеї, ним зазвичай озвучували якісь такі речі. Тому це насправді якраз таки спроба приховати. Але знову ж таки, якщо його сенатори пишуть, що він мертвий, просто мертвісінький, а Володін потім там готовий відкликати сенатора з посади, Володін зносить його пост моментально, як так розказали ж цей. Ну, скажімо так, по-християнськи зрозуміло, чому цей сенатор написав, ну, вмер, спочиває, ну, напевно, треба сказати, щоб люди, хтось там, може, хтось дійсно буде плакати за Жириновським, а може, ніхто не буде плакати. Свічку ну, поставити. Але... Да, ну я думаю, що свічку будуть за упокій точно будуть ставити. Максимум, що там поставляться анафеми. Ну от, зрештою, додаю до ситуації з російським військом, наше головне управління розвідки, що сповіщає, у військових Росії почалися проблеми з фінансуванням. Немає грошей на обіцяні виплати. Головне управління розвідки наше. Після обіцяних виплат військовим окупаційної армії у російських ВЧ з'явилися проблеми з фінансуванням. Як з'ясувалося, оплата цих втрат в бюджеті жодним чином не передбачена. А зважаючи на незадовільний стан фінансової системи Росії через санкції, додаткових коштів в бюджеті знайти неможливо, повідомили в ГУР Міністерства оборони. Зокрема, в тимчасово окупованому Криму після виплати відряджувальних, так званих тим, хто брав участь у війні проти України за лютий, наявний ліміт коштів військових частин повністю вичерпано. Фінансування ж будь-яких виплат за березень відсутнє. Військовий бунт в такому випадку, коли нема чим платити військовикам, передрікаєте в Росії найближчим часом? Скажімо так, я не впевнений, що він прям буде великим бунтом, але те, що частина них може здатися українській армії, дивіться, в нас дають $1 мільйон «Укроборонпром», дає за вкрадений літак росіянам і громадянство зверху. Півмільйона дають за вертоліт.
10 тисяч дають солдату за те, що просто здався і ще й танк прививів. Ще таких акцій в Україні, якщо зараз зібрати від мерів міст, від мільярдерів, ну тобто їх багато. Нащо їм вертатися в Росію, там сидіть, бідувати, мільйон доларів получив і сиди, віддихай, получиш громадянство, вийдеш в Німеччину, будеш собі тихенько жити, доживати, поміняєш прізвище. Ну от тому я думаю, що фінансово можна вирішити інше питання тут, і це буде дуже легко. Ну от дійсно, я чув таку інформацію. Скажімо так, мобільний трафік росіян, зрозуміло, що нашими хлопцями прослуховується, тому вони про це говорили набагато раніше, але добре, що зараз вже ми можемо це коментувати, тому що наша розвідка дала це публічно, да, тому що поки це не публічно, краще про таке не говорити. Але вони дали це публічно, і я скажу, що дійсно це правда. В них давно були проблеми, їм платили до 2000 доларів. Ну от зазвичай їм платять 600 доларів, частина з них раділа, друга частина сказала, що от, значить, хахли живуть не на 2000, а більше, телевізори в них новіші, холодильники в них краще, квартири в них цікавіші. Ну от, і вони кажуть, що от все-таки навіть воєнним двушку це все-таки мало. Ну от, і багато хто з них своїм, значить, дружинам жалілися і казали, що тут все-таки їм подобається більше. Ну от, і те, що зараз не виплачують, вони теж жалілися, плакали, тому, власне, вдавалося до мародерства. Хтось хотів повернутися, але жалілися на чеченів, які їх розстрілювали бравадно. От. Тому, скажімо так, дійсно є фінансові проблеми, велика кількість грошей російських заморожено, на Заході заморожено, велика кількість грошей мільярдерів теж сьогодні під великим сумнівом. Ну от, і вони бігають, свої яхти ховають зараз по всіх тихеньких бухтах. Ну от тому дійсно є ці проблеми. Вони теж, скажімо так, уже почали працювати через санкції, але я, скажімо так, прогнозую, це такий дуже лайтовий прогноз, що вони будуть наростати в десятки разів. Кожен день війни Путіна в Україні робить російський народ в стратегії року в 2-3 рази біднішим. От. І це треба розуміти, що от вони сидять, мовчать, хочете розділяти цю історію з ним, розділяєте, живіть в бідності разом до кінця життя. Ну і, скажімо так, всі тренди показують, що життя буде не дуже довгим, приблизно як в Шойгу чи, наприклад, в самого Жириновського. Ну, перед тим, як поставити останнє запитання, скажу, що зараз у Києві є сирени звучать, і в Житомирській області теж, повідомляють телеграм-канали, звучать сирени, тому хто нас звідти слухає, будь ласка, обезпечте себе. До вас же, пане Миколо, таке запитання. От крім того, що розвідка сповіщає про фінансові проблеми, наша також розвідка говорила про те, що збираються утримати росіян від втечі з Криму, зокрема тих, хто там туди приїхав після 2014 року, перекривши Кримський міст під соусом, що це, мовляв, будуть боротися з націоналістами і диверсантами. Інформація про те, що квартири продають і виїжджають, вона ще з перших днів війни була. Зрештою, оця каральна акція, така, так би мовити, вона її реальність і дієвість оцініть. Дивіться, російські каральні акції – це припарки мертвому, причому мертвому російському солдату. Ну, не працює тут жодна міфологія російська. Я свого часу, колись, в 15-му році, написав книжку «Як працює путінська пропаганда». Так я зараз бравадно можу сказати, що ця книжка не актуальна. Знаєте, по якій причині? Тому що люди розкусили, як працює ця путінська пропаганда. Люди розкусили, як працюють їхні міфи. Люди розкусили, як працюють їхні ці операції. Як працюють їхні оці ідеологи. Як працює армія, як працює Перший канал. І українці насправді настільки прокачалися за ці роки в російській пропаганді, що сьогодні нічого не заходить. От я наведу вам один факт. Жоден мер міста в Україні не здався росіянам і не перейшов на їхню сторону. Один здався, правда, що з нього здоров'ям сталося, на другий день його знайшли мертвим. Все. Ніхто не хоче переходити на сторону росіян. Військові наші росіянам не здаються. Військові наші генерали не переходять на їхню сторону. Власне, навіть мери, які могли бути там проросійськими, які від російських партій, проросійських проходили, не перейшли на їхню сторону. Виводять проукраїнські мітинги, готують коктейлі Молотова, допомагають ЗСУшникам, створюють тероборони і борються кожною клітиною свого тіла. Тому я скажу так, що російські ось ці речі, вони не працюють. А вони зайшли в глухий кут, в них проблема зі смислами, вони не зрозуміли нашу країну і не можуть її обхитрити і сьогодні тут щось накидати того, що їм хочеться. Більше того, я скажу, українці навчилися класно воювати в інформаційному полі, в політичному полі, в дипломатичному і, що найголовніше, на полі бою. Наші козаки рвуть окупанта навіть вище, ніж теоретична можливість. Зазвичай це йде один до трьох.
то у нас там в середньому 1 до 10, 1 до 7 ми йдемо з перевагою. От, і росіяни єдине, в чому вони переважають, це 100-0 на їхню користь, це по вбивству мирних. Ми мирних ніколи не вбивали. Ні своїх, ні чужих. А росіяни якраз таки тисячами людей вбивають, тих, які не можуть себе захистити, дітей, пенсіонерів, жінок. Ну, це такі російські стилі, вони завжди в ньому були сильні. Вбивати мирних. От. Тому я скажу так, що Росія як імперія зла хромає на одну ногу. Ну, от добром там точно не пахне, але і зло це не є таким сильним, щоб сьогодні хвалитися. Колись це була друга армія в світі, але коли вона вступила в Україну, вона точно випала з десятки. Сьогодні українські ЗСУшники дійсно показали, де є сила, де міць і де правда. Ну, тут лише одне речення дам, тому і перемога за нами. Спасибі вам, пане Миколо, за коментарі. Правда. Будемо рухатися далі. Микола Давидюк, політичний експерт, з нами був на прямому зв'язку.